Мінські домовленості мають виконуватися, нормандський формат залишається незмінним, заявили Ангела Меркель, Петро Порошенко та Франсуа Олланд під час зустрічі в Берліні. Черговий етап перемовин проходив у режимі трійки – Україна, Німеччина та Франція. З російським президентом Володимиром Путіним поговорили по телефону. Наступна зустріч в нормандському форматі може відбутись у вересні. Канцлер Німеччини сказала, що режим припинення вогню на Донбасі не дотримується, а місії ОБСЄ заважають працювати. Мінський процес, який базується на мирному плані, є абсолютно універсальним інструментом. Мінськ – це є негайне припинення вогню. Мінськ – це є відведення важкої техніки і артилерії. Мінськ – це є негайне звільнення заручників. Ми чітко декларуємо, що на сьогоднішній день, на жаль, саме Російська Федерація і підтримані нею бойовики ставлять єдину загрозу для відновлення миру та стабільності в регіоні. Обговорення мінських домовленостей проходить в різних форматах. Раніше ми з президентом Франції відвідали Москву. В останні тижні мали вичерпні телефонні розмови в рамках нормандського формату. Сьогодні провели тристоронню зустріч щодо української перспективи. Ми хочемо долучити Росію, дати їй можливість брати участь у наших переговорах, щоб вона прислухалась і нарешті пішла курсом здорового глузду. У Німеччині, де зараз на лікуванні 13 українських військових, Петро Порошенко відвідав берлінський шпиталь. Він привіз пораненим державний прапор з іменами бійців. Порошенко також повідомив, що Німеччина погодилась взяти на реабілітацію та лікування більше українських військових. Дякую за лікування. Дуже велике спасибо німецьким лікарям і дуже велике спасибо 66-му польовому госпіталю міста Красноармійськ.